Майстер спорту України міжнародного класу хмельничанка Марина Бех на різдвяних стартах стала третьою. Атлетка стрибнула в довжину на 6 метрів 18 сантиметрів. Результат, скажем так, дуже скромний, як для Марини, але тому є логічне і об'єктивне пояснення. Їй вдалося всього одного разу попасти на планку. Це початок сезону і вона ще поки не вибігана, не готова технічно ще. Дуже багато роботи, плюс умови, які в нас є вдома, поки не дозволяють нам повноцінно працювати по розбігах. Олександр Корчмід, який на змаганнях представляв дві області – Хмельницьку та Київську, взяв срібло. Його результат у стрибках із жердиною – 5 метрів і 10 сантиметрів. Це його рівень. Поки що. Ну, в нього кращі результати 5-60. Ну, а це підготовчий період. Зараз вони ще набирає тільки форму. Так що це нормально. Загалом змагання зібрали більше 300 легкоатлетів із 22 областей України. Ярослава Антошевська для інформаційного випуску.